Влада Луганщини погрожує цілковитою ізоляцією тимчасово окупованих територій. Через постійні обстріли у регіоні можуть закрити останній перехід, який сполучає підконтрольні офіційній владі райони з територіями, захопленими проросійськими бойовиками. Сьогодні вранці по пішохідній переправі терористи знову відкрили вогонь. Знімальній групі Івана Гребенюка вдалося дістатися місця обстрілу. Нульовий український блокпост, далі Золоте 5. Офіційно нейтральна територія, хоча бойовики і досі підходять впритул на сотні, а інколи і десятки метрів. Більшу частину часу у Золотому на крайньому блокпості хлопці змушені проводити саме так, на позиціях і в укриттях. Якщо раніше гаряче було тут тільки вночі, то нині і вдень. От принаймні зараз є інформація, що з того боку працює снайпер. Два рази вже сьогодні був обстріл. Перший обстріл був з 4 до 5:30. Работали два снайпера, дві групи їх прикривали. Работали з ПТРС, розривними патронами. І близько 8 утра. Увага хлопців з другої штурмової афганської роти і у бік позиції сепаратистів з Первомайська і на свого власного сепара. Чотирилапий до хлопців прибився з тієї сторони. Самий перший тікає в укритті. Значить, почнуться обстріли. Ми за ним туди. Вночі в день, да, чує. Вночі в день чує. На, буває, людей нормально пропускає, буває, як, мабуть, якась контрабанда, да, зразу на них кидається. Логіку обстрілів бойовиками українські військові зрозуміти не можуть. Тут жодного стратегічного об'єкту і єдиний перехід у всьому регіоні, який ще працює з навколишніх нейтральних і окупованих сіл. Люди йдуть сюди за дешевими харчами і гуманітаркою. Контрабанду тут перекрили ділки фурами, намагалися ввозити з України товари і продавати на окупованому боці утридорого. Несе там сумку чи там дві сумки, тому що ніхто нічого не має проти. Ми ж розуміємо, що їм щось треба їсти. Там ціни сумасшедші. Там бутилка пива, по-моєму, 90 гривень стоїть. 82 гривні. Сахар 30 гривень стоїть. Лише за минулий тиждень у цьому районі поранені четверо військових, ще один загинув. Українці кажуть, вогонь відкривають лише у відповідь і запевняють, за побратимів помстилися. Місцеві ж, яких лишилося небагато, але є і старенькі, і з дітьми, про життя під кулями розповідають звично. Кому було, куди виїхали, у цієї жінки на тому боці старенькі батьки. Стріляли, да, з тої сторони, зі сторони ілі Мігимарівки, ілі Первомайська. Діти грають на площадці, пулі свистять над нами, присідаємо, падаємо. Сьогодні влада Луганщини висунула ультиматум бойовикам, якщо не припинять вогонь по переправі, і цей останній перехід закриють. У військових же почалися кілька годин тиші. Після ранкового обстрілу бойовики, вірогідно, відійшли. Сєпар моститься спати. З Луганщини Іван Гребенюк, Андрій Хлуста, Станіслав Каренчук, Спецкор 2+2.